Інструктор з трудотерапії Неля Торожнюк роздає учасникам майстер-класу різнокольорові паперові заготовки, з яких і виготовлятимуть маки. Кожен має такі палочки, і ми закручуємо, я візьму інакше, закручуємо края, але закручуємо легенько. Тільки кінчики. Ми виготовляємо червоні маки до дня пам'яті та примирення. Для того, щоб виготовити мак, десь потрібно до 40 хвилин. Для них дається заготовки спеціальні, щоб їм полегшити роботу. Тернополянка Лідія Закамарок, яка до виходу на пенсію працювала бухгалтером, показує мак, виготовлений власноруч. Я вперше роблю такий мак. Спочатку закручувала листочки, наклеювала один на другий. А потім окремо цю чорну смужечку різали ножицями і придавили пальчиком, і вийшовся мак. Дар'я Теслюк зробила мак, який можна пришпилити до вбрання. Ми сьогодні робимо мак, символ тої крові, пролитої нашими бійцями, українськими бійцями. Він легко робиться, червоний, чорний і зелений колір. От, зачіпаємо шпилькою на ліву сторону і завтра до вічного вогню. Парк слави і дати дань тим людям, які загинули за наш Тернопіль і взагалі, які борються і в наш час за Україну. Такі заходи для літніх людей у відділенні денного перебування Тернопільського територіального центру соціального обслуговування населення організовують щоденно. Ми обслуговуємо в відділенні близько 1500 пенсіонерів міста Тернополя. До нас приходять люди щоденно, крім вихідних, на різні заходи. Заходи в нас ми плануємо на тиждень. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини.